Щорічний інвестиційний форум «Закарпаття Бізнес-центр Європи» – платформа для приваблення інвестицій в економіку краю та налагодження ділових контактів для всіх зацікавлених. Цьогорічний захід – масштабна подія для краю. Тут презентували понад 120 інвестиційних ідей та проєктів. В Кольчино, в селищі Кольчино, ми пропонуємо побудувати великий розважальний палац, який в майбутньому, можливо, ще заскоро говорити, але буде задіяний для відкриття різноманітних спортивних міроприємств, а також може бути для і проведення концертних міроприємств, зустрічей, конференцій. Тобто для такого широкого вжитку. Показати можливості Закарпаття в плані інвестицій. Презентую гірськолижні комплексне використання туристичних можливостей Карпат, саме Рахівського району. Інвестор прийде туди, де є зрозумілі правила інвестування, де є чіткий захист права власності для інвестора, і, звичайно, мусить бути якась інфраструктура. Якщо цієї інфраструктури, а ми говоримо про дороги, про воду, про водовідведення, про поводження із твердими побутовими відходами і так далі, і так далі. Потрібно, щоб у нас було законодавство стабільне, яке можна були гарантії, щоб ти приїхав і ти розумів, що сьогодні закон є, якщо хтось поміняється, то той закон далі почав працювати. Це, ми говорили, зародження якогось зерна, його треба постійно ухажувати, поливати, і воно потім виросте, дасть якусь позитив. Говорили і про проблеми залучення інвестицій та шляхи їх вирішення для Закарпаття. Інвестор прийде к нам тільки тоді, коли у нас буде два рази, три рази краще інвестиційна середа, як у них. Тому що у всьому другому ми страдаємо. У нас люди потоком відходять. Тобто сьогодні заробітна плата в нас в країні повинна бути така ж, або навіть вища, ніж на Западі, для того, щоб ми зберігали людей і поток людей не уїжджав за границю. А що це означає? Что бюджетная среда, вернее, что налоговая среда должна быть такой, когда инвестор здесь сможет платить зарплату выше, чем на Западе. Світ дуже загострив конкурентну боротьбу за інвестиції. І для нашого регіону зараз величезне питання – сформувати конкурентну спроможність, нашу конкурентну пропозицію для інвестора. Зробити паспорти кожної громади, кожного, скажімо, рівня ОТГ, яке воно буде, яка є ресурсна база, скажімо. І від цього ж ми повинні пропонувати, скажімо, різного рівня економістам, які повинні розробити стратегічні плани розвитку, наприклад, тої чи іншої території. Тобто презентувати себе повинні оці ОТГ-60, що зараз задекларовані. І ми повинні з ними виходити у світ і пропонувати людям. Інвестиційний форум організовують Закарпатська обласна державна адміністрація та Закарпатська обласна рада вже п'ятий рік поспіль. Мета цьогорічного форуму – показати актуальні інвестиційні пропозиції, наголосити, що на сьогоднішній день найзручніший час інвестувати в Закарпаття – це саме сьогодні. Ми будемо показувати інвестиційні кейси окремих успішних компаній, будемо показувати актуальні інвестиційні пропозиції і дискутувати на ті теми, які цікавлять сьогодні закарпатський бізнес. Якщо на минулорічному форумі обговорювали лише тему виноробства, то цього року в рамках заходу виділили 6 панелей. Зокрема, програма оздоровлення економіки України, передумови створення кластеру аудіовізуальних індустрій та кіновиробництва на Закарпатті, жіноче підприємництво, підтримка локальних виробників, інвестиції в екологію та інвестиційні паспорти ОТГ. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів».